Ну що ж, продовжується наша трансляція, триває зараз. Зіграють між собою Легіон і Стельмах. Легіон переважно в червоному, а Стельмах в пурпуровому. Да, і сразу би хотілося б відмітити тот факт, що, во-первых, ми поздравляємо команд з запуском, наконец-то, да, от, сезона, турніра. Во-вторых, хотим отметить тот факт, что команда Стельмах, коллектив, который, в принципе, давно у нас в турнире и потихонечку, уже не так прогрессивно, но тем не менее растут. Команда же Легион, мы ее хорошо знали, и это уже такой более молодой регион. При этом все равно сегодня есть часть игроков, которые могут, так говорить, создать правильную организованность матча. Вот, ух, який зараз шанс у Дениса був, просто неймовірно. Да, и давайте пройдемся по составам. Розповім про заявку Легіону. Владислав Ніколаєв, Даніл Барахтян, Максим Кружков, Григорій Кузьменко, Богдан Бутніков, Шевченко, Валентин Шевченко, Олексій Година, Матвій Плужник і Олег Буслюк сьогодні в заявці легіонерів. От я там бачу в коментарях, уже Артур Астахов передає їм привіт, написав «Мой ученик». Я, правда, не зовсім зрозумів, кого саме він має на увазі. Я маю на увазі Сігнєєва, який опаздує. Вот, Артуре, може ти тоді нам в коментарях і напиши, про кого ти писав «Мой ученик». В составе команды Стельмах Лунин Александр на воротах, достаточно сильный голкипер. Перфильев Никита, Тандюк Владислав, Немнов Денис, Никитин Павел, Вавринюк Роман, Шметюков Михаил, Пугач Константин, Курилов Дмитрий и Джабар Рашид. Полет нормальный, только что над головой был. Вот. Сменили мяч, недолго думаем. Стельмах сконцентрирован максимально на игре. Будников? Ні, перший там все-таки дев'ятий номер Стельмаху був. Бач повертає назад на Вернюка. Тандюк притримує. Такий високий пресинг зараз пробують Легіон. Ну, побачимо, наскільки добре це спрацює. Ну, якийсь такий емоційний момент, Кузьменко явно незадоволений, і капітан Стельмаха отримує гірчич. Зміна м'яча знову на ігровій. Доволі прицільний то удар, але Лужник дуже... достаточно хорошо чувствует вот как бы игру своей команды, и мне кажется, вот его определенная сила, наверное, в этом спокойствии. Интересно, что думают наши зрители, кто ближе к победному результату вот в этой встрече. Вы можете пока что писать комментарии, мы оценим ваш прогноз. Написал комментарий Андрей Бурба с фамилией Лунин, как раз только на воротах играть. Не понимаю. Я, честно говоря, считаю, не совсем добре зрозумів, в чому там его ирония. Лужник подали вперед, Лунин перший на м'ячі. Андрею просто не доводилось играть против Алексея. Ну, можливо, можливо. Все, катай. Але думаю, що в попередньому сезоні він однозначно один із найсильніших кіперів ліги був, якщо не найсильніший. Про нього кудись туди вперед, але це не зовсім зараз. Я от у нас для команди Легіон. Рома, Рома! Лужник Матвій. Просто включив тебе. Уйди! Завантажує подалі туди вперед, але зрештою це всього-навсього відворіт. Таке враження, що Денис не очікував, що саме на нього йому скидуватиме м'яч Лунін. Ніколаєв. Лужник кривить правіє, Кузьменка. Стоп, Лужник. Такой наверх пальчком. Будников борется. Неужели достанет? Достает мяч, отрабатывает здесь. На самом деле удивил, я думаю, Вавренюка Романа.
хороше перехоплення, пробує Костянтин розігнатися, але зрештою його зупині. Наша зміна. Нов. Є удар, але це не дуже той приціль. Ну, дебют матчу у нас, в принципі, позаду. Мені, чесно кажучи, важко навіть робити якісь прогнози. Якось так невиразно поки що, без заявного лідера. Хороша спроба. Забавний епізод, виходить. Як будто проїхав мимо в цій ситуації. Вильнюк, тим не менше, видавив пас, хороший пас для того, щоб Нінов забивав. Ну, траєкторія була не найкраща, якщо оцінювати удар з правої ноги. Более прямой тут результативнее был бы, я думаю, был бы гол. Да. Все-таки встигає Бархтян. Лужник кудись туди вперед. Лунін. Нінов. Знову Денис з м'ячем на Курілова. Дмитро завантажує подалі вперед, а там, схоже, буде перший на м'ячі саме година. Хоча Костянтин Пугач спробував поборотись, якось зачепитись там за м'яч, але намарно. Цього разу создасть тривоги, я думаю, однозначно. Пугач Костя, він уже так на постоянній основі, як я вижу, почав підключатися к футболу. Піднабрав немножко в масі, но... Как-то пока что это как-то, мне кажется, не сказывается на каком-то стиле. Ну, не знаю. Мені здається, що от на його все-таки скажу, гру в попередньому сезоні, от коли ми ще під куполом грали, це все-таки впливав не найліпшим чином. Були деякі ігри, чесно кажучи, не такі вдалі для нього. Ну, можливо, зараз, коли б настане весна, стане трошки легше. Хороша спроба, але на місці Ніколаєв, я думаю, таким його точно не злякаєш і не здивуєш. Ну, уверен, Ніколаєв. Чесно говоря, грав внимание у нас в полі за командою Dream Team. Зараз на воротах і поки що. Я даже понятия не имею, как он себя там чувствует. Комфортно, некомфортно, уверенно, неуверенно. Таке враження, що більш-менш комфортно якраз. Буслюк кудись туди вперед. І знову Шевченко забиває. Шевченко Валентин реалізовує, не дорабатывает здесь. С Митюхом Михаил не дорабатывает. На ньому висел вот этот игрок. Ну а Валентин превосходно ускорился, и тем не менее это принесло результат. Курилов. Буслюк, Дарина Шевченка, Валентин якось незграбно відпасував, Смітюхов. Ну не акцентований все-таки удар, враховуючи обставини. Якась це справжня пожежа в штрафній легіону, але, схоже, все обійшлося, принаймні, на цю мить. Ніколаєв на Плужника, Матвій притримує на годину. Олексій розганяється, багато вільного простору, перед ним проскочив повз Перфільєва, є удар. Але це повзворот. Обозначил у нас Бурба Андрей, почему Лунин? Потому что в Реал Мадриде Лунин, там тоже хороший вратарь. Вот так. С тобой. Приятно, что все еще был на связи. Курилов. Старался подтолкнуть Дмитрием. Ты выше. Вперед на Михаила Смутюкова. Дай Сталин. Курилов до. Зрештою на Смутюкова. Пацаны, можно от этой стойки отходить? Неудобно водить. Пожалуйста, или вправо, или влево. Можно отойти. Один есть. Один есть. Проси пять. Пять можно? Да. Вы отходите. Жнек. Смутюка. С ударом. Ну, якось так, не дуже. Жорстко, але відіграв це за спину Михайло, і він навряд чи зачепиться. Кружков на Буслюка, але через центр на годину. Якийсь сумбур, але зрештою м'яч залишився у Легіона. Питання в тому, наскільки довго. Наскільки
Чи надолго? Хорош, круто, круто, круто. На нашем сверху. Неприятно упал. Игрок команды Легион Буслюк. Николаев. Гадина відпасовує назад, Буслюк підключається під пресингом, але зрештою на винос грає. Фирьев, центр. Матвеев сразу касание. Как-то очень акцентированно хочет дальние передачи сегодня Плужника давать. Мне кажется, они не работают. Или, во всяком случае, не так работают, наверное, того бы хотел. Не встигає туди Кузьменко, Лунін надійно перекривав зону. Ну і Стельмах беруть тайма. Треба перепочити, зібратися силами. Я думаю, що зовсім не так, як їм би того хотілося. Йдуть події, розгортаються події на полі. Саме тому і порівняно ранні теми взяли рівно половину. Тайм вже позаду. І от якраз... И вот как раз Астахов написал комментарий, что он имел в виду мой ученик про красный и игрока, который возмущался и уходил в прошлой игре. Это был Рычак Василий. Ну, респект Артуру. Да-да, за самую иронию такую. Забавно получилось. Ну що ж, готові ми продовжувати повертатись до гри. Да, тепер Василій більш знаменитий, що там, тому що є людей можливість посмотреть, собственно, то удаление. Ну, опасно, на самом деле, прыгал сзади. Да, может быть, не так это жестко оказалось по факту, но, друзья, скользкое покрытие, тем не менее, матч отбора. Это не борьба за какой-то кубок чемпионский сейчас, а скорее борьба за какую-то честь и уровень, да, там нащупать свой. Ну, тут, наверное, поосторожнее точно нужно. Тихов пробує встигнути, але Николаев там однозначно перший. Кузьменко, ні, прорватися не вдається. Ай, скоромо ти! Сразу там ігречка! Оф! Я же сказал, что можно сходить. Вправо или влево? Конечно, я сказал. Пацаны, что сюда такие заряжаются? Лидер саут. А при чем здесь? Когда не отходи, можно. Легион, легион. Отходите, пожалуйста. Буслюк, Плужника. Здесь так просто не вдасться. Покусай, Миша, покусай. Курило. Интересная задумка черпачком была. Кузьминка достаточно быстрый игрок. Ему не хватает сейчас банально комфорта хорошо ускоряться. Потому что все-таки влага осталась у нас, я думаю, на газоне. И где-то в какой-то решающий момент ты можешь на траве скользнуться. Сейф от Николаева еще туда бросить. Вислав подалі вперед на Кузьменка, але це засильно навіть для швидкісного Григорія. І Ніколай все-таки розібрався з ситуацією, хоча от Сметюхов мав шанс забивати справді. Слюк притримує м'яч, відпасував назад, але неприцільно і контроль переходить до пурпурових. Курилов на короткой дистанции. И Будников там разошлись, я бы так сказал. Толкались очень жестко. Тем не менее пробирается Пугач. Костя. Николаев сейв делает. Обрати внимание, по-моему, на воротах он поувереннее играет, чем в поле. Мы чего-то не знали, значит. Курилов забирає цей м'яч, продовжує далі на Вавренюка, той втрачає рівновагу, хоча виглядало це доволі перспективно. Зупиняємо до арбітри.
Забавный был эпизод, когда присел на мяч Варенюк и паузу выдержал, знаешь. Сейчас надо разобраться в этой ситуации. Ну, правда, довольно слизко, тому не дивина, что так часто втрачают рівновагу футболисты. Лужник притримує. Шире, шире, ближе, вот. Владислав Шулика написал: «Костя, жги». По всей видимости, Пугач. Есть у него болельщики. Кто знает, возможно, это мне адресовалось, Артур. Я жартую, конечно, скорее всего, все-таки. Это Костянтину Пугачу. Слюк. Притримує. Ну ты можешь на свой счет. Это тоже здесь поджигает. Можливо, можливо. Вархтян, одразу же йде в ривок, але перший там на мячі однозначно Лунін буде. Кузьменко, є перехват від Пугача, Константин. Пробуй сам прорватися. Ну, що, Вовренюк, ні, там перший Ніколаєв на мячі. І Лунін повертає на половину поля суперника, там двох підстрибували, і Пугач, і Барахтян, але ніхто так і не зачепився за м'яч. Кузьменко, вперед на Плужника, той посилий назад, на Барахтяна. Відверте непорозуміння, дається Данілу прорватися. А яка передача, не саме лучше, Лунін врізається в ворота. Всегда, когда подвигают ворота, мне потом кажется, что они не так уже стоят идеально, как стояли. Но это такое, это фантазия, возможно. Година. Довольно прямолинейно на Плужника. Той чекав, що Барахтян піде, але... Нінов. Плужник. Пробуй прорватися, є удар. Година якось так неохайно відіграв, як на мене, в цьому епізоді Олексій. І зрештою контроль перейшов до Тельмаха. Нікітін повернув м'яч до гри, нов назад. Ну і що ж. Ой, как легко и комфортно у нас сейчас Рабоной пробивает. Да. А, Олексій Година, от бачимо, що так колоритно святкується і забитий. Ой, перепрошую, тут такий динамічний момент, я не встиг. Година, Алексей забил симпатичный мяч, мы запишем его на кандидатов попадания в топ. А голевую отдал. А вот еще и гол от Стельмаха. Да, вот здесь кто забил. Я так разумею, что ты... Снова Година. 2-1. А отдал у нас голевую передачу парень в коричневой кофте. Это у нас кто, Костя? Барахтян. Барахтян, да? Саня, это автогол был, да? Скидка вперед, Шевченко там як міг. Спасибо. Завадив. Кутовий. Ну от таке пожвавлення, ще один гол Стельмаха. Знову я пропустив. Вдається зрівняти рахунок. Чись там... Чи, ні, не зараховується все-таки гол? Ні, я так зрозумів. М'яч котився, сказав арбітр, тому цей гол не зараховує. Динамічний доволі такий був момент, чесно кажучи, не встежив за тим якраз моментом, коли кутовий подавали, тому сказати нічого не можу. Ну, а я взагалі вів записи, я там боровся за счетом. Стріл Сметюхов
просто новина, зграє Перфільєв, не дуже зграбно. Под контроль, Льош, под контроль, домой. Домой под контроль. Якесь у нас таке пожвавлення наприкінці тайму, доволі динамічно почали, ще динамічніше почали відігравати команди, багато гострих моментів, і я думаю, що якщо так далі піде, нас чекає дуже цікавий бойовий по-справжньому початок другої 20 хвилинки. Тільки вперед. Тише, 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 тише. Под контроль, можна домой, под контроль. Ніже, давай, ну, блядь. Ну, Акан. Супер шанс забивать, как вовремя Лунин близился. В момент удара это обеспечило возможность, да, в общем, более широкую площадь охватить в момент сейва, ну и намного безопаснее так. А вот этот рикошет уже был бы гол, я думаю, если бы не Шевченко Валентин, который там пробегал мимо. Лунин подалі вперед, Брахтян, Шевченка, Костянтин Пугач продовжує далі, Нікітін б'є, не, без проблем, насправді, для Ніколаєва. Година, притримує м'яч, розганяється, є удар і заробляє кутовий для своєї команди. 20 секунд у нас залишається до свистка на перерву, не поспішає там Олексій не розігрувати цей кутовий. Ні, робить це не найліпшим чином. Борохтян. Хорош, хорош! Смело. Попробовать ударить через себя и порадовал нас на самом деле своими действиями Гадынов здесь. А сейчас 2-1, первый тайм окончен, друзья. И небольшой перерыв. А я понял, забирай матч, ты, бля, вытеки уже в этот момент. 25 человек смотрит одновременно сейчас. В данный момент матч заинтересовал, я смотрю. Пара, блядь, это сука, Ну от продовжуємо ми переглядати коменти, і Микола Куйко написав, що якщо порівнювати з попереднім сезоном, то газон просто шикар, написав. Правда, по такій погоді особа їм не насладиться. Ну, тут важко не погодитись. Справді, погода не зовсім весняна, доволі холодно, на 7 градусів, дощ, мряка час від часу. Хоча це не найсуворіші погодні умови, в яких нам доводилося грати і коментувати. Будемо відверті. Але, правда, ми чекали вже трошки більше тепла. Пробував там одразу ж Будніков якось зачепитися, але не встиг. Закрывает доступ к вам к мячу Матвей Плужник. Очень долгая пауза на воде аута. Николай подключается здесь. Продовжив далі. Кружков пробиває, але не дуже той прицільно. Таке враження, що не очікував, що так сильно на хід йому дасть Ніколаєв передачу. І це определенна сила в подвіжності команди Легіону, учитывая, що він достатньо молодий состав. И Стельмах одна из самых, наверное, таких подвижных команд в их группе. Хотя, может, не факт, надо будет еще посмотреть. Буслюк розігрується, я тут одразу ж Олега і отримує м'яч від Плужника, пробує сам прорватись. Ну, задум зрозумілий, але прочитав його так само і Вавренів в цьому епізоді. Сьогодні не перший раз заганяють, просто, чесно говоря, Сметюхова Михайла. Іменно такі передачі, де не вистачає полстопи або стопи.
чтобы обработать. Приходится ускоряться, приходится как-то подстраиваться Миша, но тем не менее передачи ему дают классные. Сегодня у него есть возможность. Будников. Условился таким передачи и знатяком. Передача с дополнительным багажом мотивации. Да. Да. Что треба буде попрацювати на тренуваннях, щоб ще динамічніше рухатись. Митюхов, Курилова. Курилов далеко отпускает мяч, тем не менее. Заколачивается же мяч Нинов или подъезжает вместе с ним. Передача Курилова. Настя, Паша, готов. Еще одна голевая, красная, пожалуйста. Ну що ж, вдалося вирівняти становище Стельмахова. Врешті-решт, думаю, трошки засмутили їх те, що м'яч наприкінці першого тайму не зарахували. От, легіон, як на мене, бадьоріше трошки розпочали, але з часом і Стельмах розкачався, як бачимо. Тихов на Курілова, той одразу ж подалі туди вперед, але туди Вавренюк не встиг. Вернюк, Нова, Кружков пробує якось розігнати атаку своєї команди, але ні, не спрацьовує. Давай, давай, давай. Давай, Міша, слідуй. Все, вже, ні, сюди. Міша, подойди к ігрі. Скидка вперед, Ніколаєв перший на м'ячі, завантажує. Лунін, накровно виглядів, це Олексій, підключається к атаці. Ну, ризиковано все це виглядало від Луніна, не знаю, чому він там наважився саме бити, або через пас треба було вирішувати. Ну, в будь-якому разі якось надійніше, тому що шанс на обрізку був. Удар такий напів. Тычок, я бы, наверное, сказал, вид Дениса. Что Дениса сделал в этой ситуации Нинов? Ну, и понятное дело, что, конечно, стоит обратить внимание на то, что у нас более открытый футбол. Хорошо это или плохо, вот, наверное, главный вопрос для команд. Ведь не все команды умеют играть в открытый футбол. Нинов. Перепрошу. Буслюк, это был здесь на речь. За спиною, за спиною! Притримує м'яч Олег, підключають уже Ніколаєв до цього розіграшу, то й далі на Кружкова. Програє Максим боротьбу, але Курілову зачепити за м'яч не вдалося. Лунік! Хороший пас, але Барахтян, ну не знаю, а чому не лівою, як ти думаєш? Тому що не захотів стелитися в подкаті, наверное, поэтому. От якби лівою, мені здається, йому було б легше там забити в цьому епізоді. Заставили подышать хорошо Плужника. Такая небольшая пауза от Матвея. Буслюк. Притримує. Знайшов передачу на барах. Знову правою б'є. Чому ж? Чому ж не лівою? От загадка. Я можу, звісно, його зрозуміти. Мені теж завжди не подобається грати лівою. Якщо є можливість, я цього не роблю. Але інколи це цілком виправдано. Навіть простий тичок лівою краще, ніж отак бити право. Блядь, Нікіто, ну ти ж це ганяй, ви Нікіто. Брахтян. Підмінка. Ну от бачимо, там на сусідньому полі в пурпуровому грає дитяча команда, я так задумався. Можливо, це юніори Стельмаха, як думаєш? Жартую. Жартую, але форма з дечим схожа насправді, по кольору точно. Відкройся, побігай. Волосом, зараз волосом. Кружков на Барахтяна, Даніл далі. На Буслюка, Олег вперед відпасовує, м'яч переходить до Стельмаха. Пробує Костянтин там зачепитися. Не потрапив на камеру цей епізод, але там година рукою чіпав м'яч після того, як він вже був за лінією. Цього робити не можна, і арбітр попереджає, що наступного разу за це видасть гірчичник.
Все есть. Позвонят, положи жеребенку. Знаешь, мы себе игрока. Да, кстати, сами, не покрасим мои ошибки. А что так вот? Бледный, ты какой же... Это же ты там ухудрение, блядь. Ухудрение, ну капу, да, Владислав Шуліка повторил свой комментарий. Кості, давай бігай, все вишневе за тебе вболіває. Ну и просто Астахов взять интервью. Бар, можно повыше? Матвея Плужника. На самом деле мы на отборочные туры решили не брать интервью по той причине, что сейчас скорее больше как разминочный такой период, а уже в формате чемпионата на регулярной основе будем снова приставать к нашим участникам. Но если будет желание, то исключение сделать всегда не беда. Почему? Почему нет же? Пойдет, пойдет. Неприємний рикошет насправді від голови Варенюка. І це кутовий. Ми гроки, Ну, а капкан за нашими спинами вже підготовлюється. В предстоящей игре маленький Михаил курит сигарету, как мотивация, чтобы потом снова бегать. Ну. Лунин! Бара, стой, Бара! Со своим, Бара, со своим! Варенюк отлично сохраняет мяч во Варенюк, переводит на Плужника, Костя. Бара, ты со своим! Перед ним, Пугач далі на Вавренюка, пробує Роман там якось, вода якось зачепитися за м'яч. Ну от 2-2 це такий рахунок, і з мертвої точки поки що важко зрушити. Як Стельмаху, так і Легіон. Не виходить так просто забити. Бахтян зачепився за м'яч на годину. Знову Даніл пробуває, влучає. Не зберігається з м'ячом. Просто все штани обіграв. Ну, дуже близько зараз були до того, аби забивати Легіон. Знову Даніл там в епіцентрі на вістрі атаки. Знову пробував правою, ну можливо. Треба для різноманітності спробувати лівою, тоді вдасться забити. Як... Ну так, да, далековато, правда, для удара. І ти знаєш, просто хотів би відмітити те, що я раніше в апрелі купався, бувало, а сьогодні настільки свіжо, що навіть як-то не розумієш, куди ділося тепло, де батарея. Я думаю, що на минулих вихідних була хороша нагода скупнутися для тих, хто не боїться. Не, я про те, що навіть вона стабільна була, як боже, в середині місяця. Ну, то есть... Я не отказался. Да, градусов 5. Потеплело. Вот это подкат. Стой, стой, Гриш, стой. Почему третий не бежит, блядь? Забарили с тем, чтобы третий подключался до этой атаки. И это, мне кажется, саме это зіграло проти Стельмаха в этом эпизоде. Рома. Ладно, вышел. Бахтян через центр на Шевченко. Не, спину, спину. На линию. Что делать? Оставаться? Посмотри на состав. Оставаться или нет? Я не понимаю. Лицо. Миша есть. Дай ему. Кузьменко. Притримує Григорій, пробує сам якось прорватись. Проти нього капітан Стельмаха. Плотнее, плотнее. Ну, якийсь такий сумбур в атаці від Легіона. Бахтян притримує м'яч на годину. Пробував максимально всю ширину поля використати Легіон, але спрацювало не дуже добре. Кутовий для червоних. Простріл. Один-один був. Виходіть немного. Два вправо. Відключають же і Ніколаєва. Година. Кузьменко то пробуває, це вищий варіант. Ну і що, у нас ще один тайм-аут цього разу. Стельмах бере. І знову ж таки рівно на екваторі тайму. 9 хвилин 49 секунд залишається до фінального свистка. 2-2 рахунок. Хто б міг подумати? Здавалося, купа шансів було забивати. Ну я принаймні згадаю ті моменти у Легіона. Тричі Бахтян міг вражати ворота.
даже если бы я его догнал, я бы просто улетел. Курілов. Повернулись ми з тайм-ауту, короткий перепочинок. Що він дасть команд? Незабаром дізнаємось. Тоді мені є відбор від Стельмаха. Нікітін знайшов передачу на Сміттюхова, той повертає. Не дуже той прицільно, Плужник там на вині зіграв. Не точний. Це був пас все-таки. Нікітін Павел там, я думаю, вряд ли би смог використовувати такою передачею. Міша, подає вправо. Ніколаєв закидає, завантажує подалі вперед, але навряд чи там би Валентин встиг, хоча йому, схоже, сподобався задум Владислава. Метюхов пробує сам прорватися, якось не дуже той зграб вийшло. Сьогодні Михайло часто в атаці, але не сказати, що добре виходить. А це гол! Кузьменко був, да? Кузьменко відзначається після передачі години. Три-два. І насправді оцей м'яч може стати вирішальним. Ти як думаєш, чи його втається Стельмах, чи знайдуть вони в собі сили забити ще один м'яч і знову зрівняти рахунок? Тише! Курілов. Будніков жорстко пішов, насправді, Лунін. Пробиває Денис, але це повз вор. Тандюх відпасовує назад на Луніна. Мітюхов притримує через центр. Ну тут притримували я. А жовта то вже є. Заготовлена карточка для Дениса. Вторая жовта, друзья. Не задоволен. Денис, хоча мені здається, цілком закономірно в цьому епізоді він отримав. Достатньо острий ходив. Валентин Шевченко. Ну і тепер у Стельмаха труднощі. Да ще й наступний тур без Дениса. Це буде важко. Слюк пробиває, от з якимось таким ажіотажем пішли вперед легіонери, хочеться їм скористатися цим пауерплеєм, кількісне перевага. Лужник притримує далі на Шевченка, але тому завадив Вовренюк повернутися. Шевченко отримує м'яч, продовжує вдалі на Буслюка. Той повертає м'яч Валентину. Плужник. Курілов. Ну, під таким підтиском з боку Богдана Будникова він там перебував. Довелося щось вигадати. Шевченко. Низом. Валентин таки зберігає м'яч, але якось так незрозуміло Плужнику залишав. Курілов не обробляє. Здавалося б, прості ситуації. М'яч. Ну, а тут щось вже таке більш схоже на те, щоб розіграти до напевного. Просили один одного партнери по команді, легіонери маю на увазі, пошвидше подати м'яч. Олег.
Контроль неплохой от Лужника. Пугач Костя переводит на Курилова. Курилов. Ну це занадто просто, я думаю, що майже будь-хто впорався з таким ударом. Як Ніколаєв якраз і підключається ще й до атаки. Вирішив чомусь пасувати, хоча, схоже, Плужник чекав або прострілу на дальню, або вже удар. Відволікав там увагу голкіпера. Ну, насправді, менше 5 хвилин залишається до фінального свистка, але і різниця то в рахунку мінімальна, інтрига все ще живе, жевріє. І палає. Будников, ну вот смело, он сегодня да? прямо... выкладывается. На 110% на самом деле. Ну, мне кажется, манера такая игры у него, толчок от Вавренюка, у нас фол. Можно будет взять зонт на самом деле сейчас нам. Подстроиться под новые реалии. Беги! Дай ему черпак! Дай ему черпак! Дай ему черпак! Дай ему черпак! Черпак! Шлюб, буває. Відписовує назад на Ніколаєва. Владислав через центр, Плужник. Далі. Будников проталкивал туда вперед и не доходит полноценным образом передача. Ниже сядь, он сейчас смотрит. Дружки, я теж не зрозумів цей епізод. Схоже, там підмітили щось кримінальне з боку Стельмаха арбітри. Але що саме, мені важко сказати. Плужник. Ну це зовсім не те, що треба, м'яко кажучи. Олег Макс, что посмеем? Последние минуты! Лунин, подали вперед. Плужник. Ну що ж, в розпалі Еншпіль. Артур, твої які ставки? Чи будуть на отримання рахунку грати Легіон? Чи в них інші завдання? Вони повинні воспользуватися тим, що все-таки Стельмах буде сам біжати к ним і на контратакі раз-два поймати свого суперника. Але, тим не менше, посмотрим, як Стельмах буде грати. Без нього, звісно, мені кажется, мотивація чуть-чуть розтіряє, учитывая, що це все-таки важный игрок внутри коллектива. Пугач Костя! Просили бегать, ну смотрим. Доволен Денис, что удара нет под завершение. Перфильев. Ну, это уже ближе, что треба для успеха. Лунин на выходе играет. Зачепитися не вдається. Никита! Кружков через центр на Плужника. І пробує сам якось прорватися, відписував на Кузьменка, той трошки з помаркою віддає пас, Курілов, далі на Сміттюхова. Кружков, знайшов все-таки передачу на Буслюка, ну і тому переграти Луніна не вдалося. Никого дома, сука! Все место! Пугач. Придримай, Костянтин Яч. Багато боротьби. Ніколаєв не зовсім якийсь такий безпечний пас віддав насправді. Тандюк в бік воріт. Ну такі остання хвилина у нас і будуть спроби забивати від Стельмаха. От тут хороший момент у Сміттюхова. Да, близьковато на самом деле все-таки був, я думаю, там Ніколаєву було сложно как-то воспользоваться такой передачей. Тим не менее, Буслюк ставить хорошо корпус. Как сбрасывает удобно для Кузьменко. Є контратака Лунін. Ух, яке неприємне зіткнення. Ну там не зустрічних курсах. Пішли. Чисто в м'ясі грав, пацан. Кузьменко. Але Лунін чисто у м'ячі зіграв.
Година завантажив вперед. Курілов там перший на м'ячі, зрештою. Ну, помарка знову ж таки, а тут і година сам втратив концентрацію. 20 секунд. Укатился у нас мяч, поэтому небольшая задержка сейчас есть. Курилов. Лужник. Лунін. Ну, 7 секунд цього явно. Достатньо. Сміттєхов. Кудись шанс туди. Був. Шанс був, а ніби і приймати насправді. 3-2 і от щасливий година, сказав, перша победа. Да. Поздравляємо. Поздравляємо Легіон з победою і команд со стартом турніру.